На жаль, бойові дії в зоні проведення операції об'єднаних сил на сході нашої країни тривають. Там серед захисників держави є й наші земляки. Те, що про них не забувають сміляни, не стомлюються нагадувати волонтери. Спочатку вони проводять роботу, щоб зібрати від небайдужих смаколики та необхідні речі для військових, а потім доставляють їх адресатам. Нещодавно в Україні відзначали День збройних сил. В усіх школах Сміли діти та їх батьки долучилися до акції збору продуктів для захисників. Продовжують діти передавати свої малюнки. Це запевняють волонтери і досі найцінніший подарунок для чоловіків, що живуть у бліндажах. Також до збору найнеобхіднішого для військових традиційно долучаються СТФК «Нухт», декілька шкіл найближчих ОТГ, Черкаська школа номер 27, декілька приватних підприємців та міська влада Сміли. До нашої поїздки долучилися школи міста, школи району, за що їм велика вдячність, підприємці небайдужі, небайдужі громадяни. Волонтерська група у нас є в село Михайлівка Кам'янського району, ОТГ зараз вона. А так у нас в основному вантаж – це від дітей, від шкіл, від батьків. Подяка, долучились педагогічні колективи, родини. Ну, тобто їдемо, маршрут кожного разу складається, тому що ми обдзвонюємо бійців перед виїздом, за тиждень, за день, за два. Перед самим виїздом ви були свідками, як ми зв'язувалися, що ще потрібно. Веземо все – від запчастин, хімія, маскувальні сітки, резина, смаколики. Ну, тобто веземо все. А маршрут у нас як складається, то це завжди він індивідуальний, тому що змінюються позиції, змінюються ротації. Починаємо наш маршрут з Авдіївки, потім пролягатиме наш маршрут через та і небезпечні зони. Це, ну, маршрут пролягає до самої Попасної, від Попасної Світлодарська дуга і під Горлівку це Зайцеве, Майорське КПВВ, за Майорське КПВВ. Тобто везете ви під самі вже бліндажі на нульову лінію? Веземо на завжди, як завжди, веземо на нуль. Є цільові передачі і є те, що зібрали небайдужі. Відвеземо, хлопцям передамо привіт, тому що коли ми приїжджаємо, ну, основне вони розуміють, що тут, на мирній землі, є небайдужі. Є ті, хто не втомились від війни. І ті, хто не втомились від війни, тому що, не бачачи війни, від неї важко стомитися. А ми працюємо і будемо працювати на іти до миру в нашій Україні, але миру без війни не буває. До нашої волонтерської групи входять представники громадського формування «Смілянська самооборона Січ», «Бойового братерства України» та «Смілянської спілки ветеранів АТО». Всі вони підтримують постійний зв'язок із нашими земляками-захисниками, знають про всі нагальні потреби і вже шукають допомогу тут, на мирній території. Наразі, наприклад, везуть маскувальні сітки зелено-коричневі, а вже після Нового року, можливо, будуть потрібні білі. Тож наступна поїздка на схід України вже не за горами. Наступну поїздку хотілося б запланувати до новорічних свят, але це буде дуже тяжко зробити, тому, можливо, якщо в нас не вийде до Нового року ще раз зробити одну поїздку, то я думаю, що до Водохреща ми маємо поїхати, тому що, ну, треба їхати, хлопцям підняти і святковий настрій привезти. Веземо також поробки, дуже багато поробок від дітей, листів, привітань, побажань. Ну, тобто безліч. У нашому фотозвіті буде геть усе. Весь перелік, де ми були, і все, що ми привезли, а те, що загрузили, то ми привеземо туди, це однозначно. Які б не були перешкоди, але воно буде в наших руках. Потрібно не забувати і про родини захисників України, що загинули на Сході. Це теж ставлять собі за мету смілянські волонтери. Хотіли наголосити, що на 19 число, до грудня, до Дня Святого Миколая, ми влаштуємо благодійну акцію для родин загиблих. Тобто ці дітки, вони про них мають пам'ятати, допомагати. Хочемо зробити їм свято на 3 години в міському будинку культури. Буде програма для них, подарунки і все це, і те, що зараз смаколики, новорічні. Ну, це ви теж збираєте від громади, так? Щоб дітям наповнити ці подарунки? Від громади, від підприємців, тобто підключаємо усіх небайдужих, хто може чим допомогти, тому що про цих дітей не потрібно і про ці родини не потрібно забувати. Воно має у нас з року в рік, воно так у нас іде. Як твердять хлопці, від війни стомлюються найчастіше ті, хто її не бачив. Всі решта і далі не розслабляються. Адже доки є ті, хто захищає Україну, є робота і тим, хто підтримує їх на рідній землі.